Завдовжки 4 кілометри у Дніпрі закінчують оновлювати магістраль на житловому масиві Ігрень. Через цю дорогу проходять вулиці Рощинська, Роз'їзна та Романовського. Мешканці радіють, бо раніше назвати перелічення адреси проїздом для автівок було дуже важко. Фахівці повністю демонтували старий асфальт, уклали 2 нові шари асфальту-бетону на 30 тисячах квадратних метрах. Окрім того, облаштували понад 6 кілометрів нових бордюрів. При ремонтуванні врахували побажання місцевих мешканців. Напроти в'їзду у приватні будинки зробили пониження. Водночас вздовж усієї ділянки дороги облаштували кишені, де розміщуються сміттєві контейнери, а також заїзди для зупинки громадського транспорту. Цей автошлях важливий для транспорту Дніпра. Саме він є виїздом з міста до так званої Синельниківської траси. Вже за декілька днів кожен з мешканців житлового масиву зможе протестувати нову дорогу. Воно було жахливо, звісно. Слава Богу, що роблять нормально, тому що, розумієте, я зараз їжджу, постійно, розумієте, якісь пробки, якісь ями, постійно об'їжджають.